Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про техогляд свого теплового насосу. Сьогодні я його зробив, таке обслуговування теплового насоса, і зараз розкажу, в чому воно заключається. Ну, спочатку, хто перший раз зайшов на мій канал, у мене є вся альтернатива, тепловий насос саморобний, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор, повітряний 6 метрів квадратних, вітрогенератор, все є, заходьте в опис під відео, там всі посилання на плейлисти є, що вам подобається, вибирайте, дивіться, робіть. І так, чого взагалі така виникла ідея відео, бо чомусь багато людей думають, що це якась проблема обслуговування теплового насоса, там треба викликати якогось майстра, там щось йому там робити, я не знаю, що конкретно, вони не пишуть, що, бо вони самі мають навіть, мабуть, не знають, але здають таку видимість, таку проблему з нічого, там обслуговування, ТО, що йому робити, а якщо він поламається, а як там, може, якісь там періодичні треба. От я сьогодні вам розкажу, що я сьогодні йому зробив це, виділив я сьогодні декілька годин, підготував його, так би мовити, до наступного опалювального сезону. Взагалі, хто перший раз теж дивиться, це найкраще опалення, це краще не буває. Дрова, газ я взагалі там взагалі навіть говорити про нього не хочу. Електроенергія. Головне, щоб була в розетці електроенергія. Тоді це взагалі чудово і йому більше нічого не треба. Найкраще опалення з усіх існуючих там твердопаливні, дровяні, це навіть рядом не стоїть з оцим усім. Що я йому сьогодні зробив? Я протер пилячку, все його почистив, трохи насипалось там пиляки, перевірив контакти, попіджимав, що можна було, подергав ті контакти на компресорі, там, що в такі клемнички вставляються, живлення. Ну, може там розшаталося, десь може не контачить, включив ось терморегулятори, працює, термометри працюють. Тиск на, ну, ми ще потім ближче я його покажу, тиск на манометрах є, все, система не розгерметизувалася, протер я його, ну, і найголовніше, що сьогодні я зробив, це я казав, хто може дивиться ще давно мої відео, що я хотів зробити техогляд мого насоса. Насоса, який качає воду з скважини, ну, для цього ж теплового насоса, бо я раніше от думав, коли я тільки складав тепловий насос, я думав, прийдеться, буде чистити мені кожен рік випаровувач. Це ось поліетиленова труба, в ній мідна труба, воно кільцями скручено, бо в мене залізна вода, я думав, там буде вкладатися щось на мідній трубі, буде погіршуватися теплообмін і т.д. Але я з опиту експлуатації, вже 3 сезони я відігрівся цим тепловим насосом, бачу, що якщо там є якісь відкладення заліза, то вони ніяк не впливають на теплообмін, там в мене ось всі температури, тиски, все є, тобто робота теплового насоса ніяк не змінилася, бо це сразу, відразу було б видно, якби там щось засорилося випаровувачу, погіршився теплообмін, там, або нижча вища температура уходила б в скважину, другу, там, ну, зменшилась тепловіддача і все таке. Але всього цього немає, я бачу, що випаровувач мені чистить не потрібно. Тому я розібрав насос. Розібрав я насос, зараз я покажу, який насос. Я отак от теж з часом зрозумів, з опитом, так би мовити, використання, зрозумів, що найперше, що поламається в моєму тепловому насосі, це насос скважений, який перекачує. Ну, по-перше, треба розуміти, що це він вже пропрацював дуже багато годин. Дуже. Це 3 сезони по 10-12 годин на добу. Я так прикидав приблизно в якомусь попередньому віці. Це тисячі годин вже він відпрацював. Це декілька тисяч годин відпрацював цей насос. Це для цього малюка насоса мого суперекономного, це взагалі, я вважаю, рекорд. Я не знаю, скільки вони там можуть робити, але, ну, я вважаю, що про компресор я навіть не переживаю. Він як працював, він буде ще працювати, я бачу, що йому нічого не буде й вади. Він
дуже гарних умовах працює, змазка там є, підогрів компресора є передстартовий, все є, він йому взагалі там за щастя це в мене працювати цьому. Та, о, а більше тут і ламатися, то нема чому, розумієте, нема чого тут ламатися. Ну, короче, зараз покажу. Ось, ось дивіться, оце весь мій тепловий насос. Оце, що ви бачите, оце все. Оце все. Труба поліетиленова, манометри, термометри, ось насос, оте, що найперше поламається. От я все ж таки думаю, що він найперший поламається. Ну, що я йому зробив? Я його сьогодні розібрав. Тут він так ще й дивно зроблений, в нього немає задньої кришки, в нього тут цільний корпус, тут передня тільки кришка, а потім все це витягуєш з нього з підшипниками, з усіма. То я підшипники підмазав, все перемазав, підшипники хороші, я думав їх замінить підшипники, але бачу, що вони там досить непогані, таких немає ніяких шатів, то я їх просто намазав. Гарненько так замазав, гарною змазою. І, до речі, я його потім зібрав, він навіть тихіше став працювати. Набагато тихіше став працювати. Я не знаю, чому так, може, що там не було тої змазки, або що, я не знаю. Ну, мені подобається тепер його робота. Ще тільки треба поставити крильчатку і кожух крильчатки. Але, до речі, він навіть і без охолодження в мене взимку тут працює. Я і знімав ту крильчатку, він, ну, взагалі не гріється. Потужність його, потужність, от, не знаю, побачите. Ось, бачите, догори ногами, ну, тут, мабуть, видно. 0,11 кВт, це 110 Вт потужність цього насоса, 110 Вт. Це, взагалі, найменший насос, що я знайшов на теренах інтернету, скважений насос, 110 Вт. Ну, по факту він тягне 120 Вт. Я міряв по ваттметру, я показував це, там теж в попередніх відео є. Тобто раджу такі насосики брати для теплових насосів. Дуже вони економні, а це дуже важливо для теплового насоса, бо він працює, ну, багато по часу, я ж кажу, по півдоби він може працювати, тому енерго... Споживання насоса – це дуже важливо. Чим менше воно, тут навіть кожні 50-100 Вт мають велику вагу. Ну, компресор ви мій бачили. Це звичний, звичайний кондиціонерний компресор Panasonic. Там дев'ятка від 9-го типу розміру кондиціонера. Ну, а взагалі-то, я ж кажу, тут нема чому більше ламатися. Бачите, все просто, ефективно, працює. Я ж кажу, найкраще опалення, що є, ну, мені здається, що можна навіть зараз придумати в наших умовах, в порівнянні з дровами, газом, там, електроенергією, твердопаливними різними котлами і т.д. і т.п. Всім раджу, що не зрозуміло, дивіться, там в плейлисті в мене відео повно є, заходьте, дивіться, там, я думаю, всі питання відпадуть, хто перший раз. Якщо вже передивитесь це відео і все одно щось там не зрозуміло, то питайте, пишіть коментарі, питайте, дзвоніть, всім пораджу, допоможу. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.